На початку жовтня у Дніпрі стартував безкоштовний освітній курс з урбаністики. Проєкт має назву «Terrain Walk», що перекладається як «невизначений простір». Він розрахований на ознайомлення дніпрян із принципами розвитку міських систем, участь яких можуть брати самі мешканці. Це і є урбанізм участі. На виході місто матиме 4 проєкти – поліпшення занедбаних ділянок. Чи реалізується хоча б один з них – далі у сюжеті. Помилково термін «урбаністика» наділяють лише архітектурним значенням. Насправді, урбаністика – це наука про розвиток різноманітних міських систем – транспорт, пішохідна інфраструктура, екологія, охорона здоров'я тощо. Важлива взаємодія всіх напрямків не тільки між собою, а й з жителями міста. Головна мета проєкту «Terrain Walk» – дати зрозуміти дніпрянам, що вони можуть самі впливати на розвиток міста, а також навчити їх обґрунтовувати свої вподобання і протести. Подібна вже десятки років працює в Америці та Європі. Смысл его в том заключается, что горожане участвуют в формировании своего города, не только его архитектуры, но и полностью всех урбоструктур, вот, и как бы принимают решения вместе с архитекторами, урбанистами и дизайнерами этого города о том, каким он должен быть. Поэтому проект он рассчитан на всех граждан Петропавловска, и хотелось бы, чтобы они приходили, да, и как бы смотрели, что такое город, как с ним работать, какие есть практики, какие есть методы, и смогли участвовать и смогли высказывать свою, скажем, уже полупрофессиональную точку зрения на уровне с профессионалами этого города. Это выражение французское. Авторка курсу Анастасія родом із Дніпра. Останні роки живе у Франції, звідти привезла набутий досвід. Минулого року на базі галереї «Артсвіт» провела триденний воркшоп на подібну тему. Результат отримав гарні відгуки, тож представники галереї запропонували створити розширену освітню програму з урбаністики. Цього року ідею підтримали Центральна бібліотека Дніпра та німецько-український проєкт «Київський діалог». Люди узнают об этом все больше и больше, очень много было заявок на проекты и очень много было предложений о сотрудничестве, то есть не просто какое-то, да, там финансовое или коммерческое, но именно партнерство, именно желание участвовать в развитии города и давать толчок этому проекту. Мы зрозуміли, що це те, чого потребують молоді архітектори у місті, соціологи, молоді урбаністи, починаючи, так, художники. І ми розуміємо всю цю важливість, що молодь повинна вчитися, і вчитися не лише на тому, що дає їм академія, чи університет, чи інший навчальний заклад тут в Україні, але й отримувати якусь інформацію з-за кордону. І оскільки Настя має такий міжнародний досвід в роботі, в урбаністичних практиках, і вона радо ним ділиться, і, очевидно, має якісь теплі почуття до рідного міста в тому числі, то це якби такий дуже хороший формат співпраці і комунікації, тим паче, що він є і теоретичним, і практичним. Курс ділиться на дві частини – загальнодоступну та більш вузьку. Друга розрахована на постійних учасників, які утворять 4 команди. На кожну виділять одну із занедбаних ділянок міста, де командам треба створити майбутній проєкт поліпшення, користуючись партисипативними принципами. Після презентації 4 проєктів одна з команд, ймовірно, отримає можливість втілити ідею в реальність. Профили абсолютно разные, как и возрастные, так и, скажем, из разных сфер. Есть социологи, есть историки, есть психологи, философы, архитекторы, дизайнеры, менеджеры, да, люди, которые работают в культурной сфере, какие-то активисты. То есть хотелось, на самом деле, в этом году предпочтение отдавалось действительно людям, которые работают в разных сферах, потому что мы получали заявки от архитекторов, от студентов, архитекторов. В какой-то момент мы себе сказали, что нужно определенный, да, какой-то процентаж их, но не нужно заполнять полностью ими весь проект, потому что он рассчитан не только на аудиторию специалистов, но на аудиторию, как бы, да, людей, которые работают в других сферах тоже. Частина для всіх також не менш насичена та пізнавальна. Кожний тиждень має свою тематику. Відвідати воркшопи, лекції, кінозали та навіть взяти участь в деяких практичних іграх зможуть будь-які зацікавлені містяни. Інформація про загальнодоступні заходи з'являтиметься на сторінці галереї та курсу в мережі Facebook. Здесь ефект не научить людей, як надо делать, а да, сказать им, что они могут участвовать в жизни города и что город – это люди, да, не власть, которая это делает, не профессионалы, которые это делают, а прежде всего люди. И строить город нужно людям вместе с теми людьми, у которых для этого есть какое-то профильное образование. Поэтому ожидание того, что, скажем, мы будем менять сознание немножко людей, которое и так, в принципе, уже за последнее время достаточно хорошо изменилось. И если есть такая динамика, я считаю, что эту динамику нужно продолжать всеми существующими методами. Надія Басіч, Макс Бодриченко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.